Donald Golem this morning. Спасибо. Молодцы! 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 Отдали жару, хлопці. Молодцы! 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 Вот все, что сказал зал, присоединяюсь. Молодцы! Спасибо большое. Ну, порвали. Порвали Донецьк на шматки. Значить, я вам кажу так, тому що такого драйву, як зараз у вашому виконанні, в Донецьку я ще не бачив. Спасибо! Спасибо! Ну класно. Слесарі, електрики, сантехніки. Спеціалісти по балконам. Да, а зал-то піднявся і хлопав на протязі всієї пісні. Я теж говорю «да». Спасибо! Спасибо! Да. У вас три так. У вас три так, ми з вами ще побачимось. Спасибо.